пройшли цю зиму. Пройдемо що завгодно. Друга армія світу, тому і друга, що навіть рідний окупантам Білгород доводиться бомбити двічі. Очікувано, що невдало. Про раптову знахідку, яку росіяни вирішили замовчати, а ще про ризики повітряного прориву ворога, оцінку США поточного стану війни, про ремонтні цехи Донеччини, про війну технологій на фронті і про німецькі леопарди, які вже десь їдуть передовою. Дивіться хроніку 423-го дня великого вторгнення Росії у матеріалі Олексія Пасака. Першу підірвали, про другу забули сказати. Російському Білгороду, вочевидь, було мало однієї бомби, яку самі ж московити скинули на місто. Тож за півтори доби після нічного вибуху білгородська влада вирішила зізнатися, що авіація окупантів скинула також і другу бомбу, яка дивом не вибухнула. І поки МНСники країни-агресорки намагалися витягти снаряд із землі, з 2 десятків багатоповерхівок примусово евакуювали більш як 3000 московитів, а решту білгородців лишили без суботнього салюту, адже бомбу вдалося дістати і відвести на полігон для утилізації. Російські пілоти вражають відсутністю професійності, але вони досі несуть смертельну небезпеку для України. Видання The Times підтверджує доцільність ключової теми зустрічі у форматі «Рамштайн». ЗСУ справді вкрай потребують поповнення ракет для ППО, адже їх нестача і відкрите для ворога небо можуть стати відчутною проблемою під час очікуваного контрнаступу. Та й Росія вдосконалює свої засоби радіоелектронної боротьби для протидії дронам на лінії фронту. Про це говорять і в Міністерстві цифрової трансформації України. Вони активно розвивають свій РЕП, вони активно, ми бачимо, що які дрони в них з'являються, ми їх вивчаємо, отримуємо, розбираємо. Тобто вони дуже активно розвиваються. Я б не сказав, що там є певний геп, який там з'явився між нами. Тобто кожного дня з'являються нові БПЛА на фронті і з нашого боку, і з боку Російської Федерації. Технології дозволяють бути влучнішими артилерії, традиційні і сучасні в тому числі. І технології допомагають рятувати життя наших воїнів, тому що коли над тобою знаходяться постійно очі, ти можеш приймати більш ефективні управлінські рішення щодо своїх військ. І важливо це забезпечувати. І зараз відбувається така війна технологій. І ЗСУ мають усі шанси перемогти в цій війні. У Мінцифри розповіли про тепловізійні безпілотники, закуплені через пожертви на армію дронів. Нині вони допомагають 77-й аеромобільній бригаді нищити окупантів під Бахмутом. Попри усі західні прогнози, місто стоїть. І вкрай тяжкі бої там досі тривають. Чи є ймовірність найближчим часом вибити звідти росіян? У кулуарах Рамштайну генсек НАТО висловив упевненість, що Україна незабаром поверне багато територій. І посилення західною технікою – це головна складова цього процесу. Німецькі ЗМІ заявляють, що західні леопарди вже перебувають на фронті, але поки що не беруть участі у бойових діях через багнюку. Про міцну позицію ЗСУ і про необхідність світу і надалі бути згуртованими довкола України говорять у США. As we stand here today, the Ukrainian military continues to perform very well. Українські військові демонструють дуже хороші результати. Інтенсивні бої в Бахмуті та навколо нього тривають уже кілька місяців. Росія розгортає значні війська для досягнення дуже незначних успіхів. Вони посилюють обстріли Авдіївки та інших міст. Росія продовжує жорстоко розплачуватися за розв'язану нею ж війну. На відміну від українських військ, які мають високу мотивацію боротися за свою країну, боротися за свою свободу, свою демократію і свій спосіб життя, росіянам бракує лідерства, їм бракує волі, моральний дух падає, а дисципліна підривається. Ми завжди отримували підтримку від американського народу. Я дуже сподіваюся, що і надалі бачитимемо такий самий рівень підтримки. Це важливо не лише для українців, це важливо для всього світу. Йдеться про міжнародний порядок, заснований на правилах. Йдеться про те, що нападник не може забажати і розчавити свого меншого сусіда. Йдеться про захист або надання можливості країні захищати свої суверенні права. Ворог хотів розчавити Україну, але чавлять поки що
лише росіян. Вже не дочекаються українського контрнаступу. Ще майже 7 сотень окупантів. Знищено ще 4 російських танки, 4 бойові броньовані машини, 5 артилерійських систем, 4 системи ППО, підбито ще 4 безпілотники. На купи обгорілого заліза перетворилися ще 5 одиниць автотехніки та 3 одиниці спецтехніки загарбників. І це лише за минулу добу. Зіткнення з ворогом – це завжди ризик втрат. Життя захисників має найвищу цінність, а техніку завжди є шанс відновити та підготувати до нового штурму. Військові ремонтники, які проводять години і дні у майстерному цеху десь на Донеччині, кажуть, що основні клієнти – це броньовані машини з уламковими ураженнями, але лагодять і звичайні легковики, які постійно використовуються на фронті. А головний стимул – це зустрічі з бійцями і звук двигуна, який не має підвести у наступному бою. Напрямок, навіть Бахмут, в основному вся техніка приходить, це осколкові пошкодження. Артилерія, там міномети, тобто така, там перебувають патрубки, там десь хлопці виїжджали, почався обстріл, вони гашетку в пол тікали від мінометів, перегріли двигателя. В основному це осколкове пошкодження. І все. В цей мотор, допустим, цю техніку ти вкладаєш в самого себе повністю. Тобто, якщо ти я там склав, зробив все, завів, працює все, приємно просто і все. Дуже приємно. Що я знаю просто, що вона буде там, вона не підведе хлопців, допустим, щоб її не підводили їх. Важко там час там треба буде різко кудись виїхати, поїхати, втікати навіть або наступати. Це хоч що може бути, щоб вона не підводила і все. Олексій Пасак, 5 канал.